школі заклад встановили ялинку з екоіграшками. Незвичайні прикраси для святкового дерева виготовили 20 дітей, які займаються в студії декоративного мистецтва «Натхнення» із вторинного матеріалу. Загалом штучну ялинку прикрашають 70 іграшок, над якими працювали упродовж 2 тижнів. Я в сукасці граю ельфа. Ми разом з усіма ельфами робили ці іграшки для еко-ялинки. Я вважаю, що коли ти робиш іграшки сам, то це набагато краще, ніж піти та купити в магазині. Ви можете побачити тут і фантики від всіма улюбленими конфет, і шишки, і фольгу, і всі інші матеріали, які можна вторинно переробити, а не виконати та забруднити нашу землю. Ми збираємося використовувати їх наступного року та подарувати на прикрашення головної ялинки міста. Ми збираємося заснувати з цього року засновується ця акція у Палаці культури «Титан», і я думаю, що вона буде діяти кожного року. І наступного року ми хочемо зробити великі іграшки та прикрасити місто Запоріжжя еко-іграшками. У мене є знайомі у місті Дніпро, і вони запустили у вересні місяці еко-челендж культурний за підтримання навколишнього середовища, за збереження його. Тому вирішили продовжити цей еко-челендж. Також сьогодні для дітей показали сучасну новорічну виставу «Чарівний квиток Україну казок». Останній показ цієї казки відбудеться завтра, 5 січня. Я граю роль Фьока новорічного, який розважає всіх дітей та слідкує за казковими мережами інтернет у казковій країні. А головним месенджером нашої вистави є те, що діти досить сидіти у планшетах у інтернеті, вилазьте скоріше звідти та приходьте до Палацу культури «Титан» та до інших закладів культури та розвивайтеся.